Сьогодні Міжнародний день сім'ї. Напередодні цього свята наші журналісти поспілкувалися з батьками, які виховують 24 дитини, і дізналися, у чому секрет міцної дружної сім'ї та чи можна його передати у спадок. А це що у вас? Це дерево. Небо. Дом. Пам-пам. Вони разом уже 36 років, але й зараз дивляться один на одного закоханими очима. Тетяна та Володимир Батурський познайомилися ще абітурієнтами педуніверситету. На третьому курсі ходили на побачення, на п'ятому побралися. Тому що коли ти молодий, коли тобі 20, 22, нет еще никакой там ответственности особенной, но проходит время, и ты попадаешь в разные ситуации, и ты учишься жить вместе. Створивши сім'ю, Батурські не лише навчилися жити разом, а й стали батьками. Трьом своїм та 21 прийомній дитині. Вначале у нас троє було, потім п'ятеро, потім 15 було. И сейчас мы считаем, что у нас 24 ребенка прошло через нас. Сейчас в нашей семье семеро приемных детей, три наших дочери живут с нами и двое внучек у нас. Секрет міцних стосунків у коханні, вірності та умінні вибачати, стверджує подружжя. Для меня семья – это моя жена, это номер один. Я и моя жена. Ввиду того, что у меня уже появились дети, то мы их приняли в свою семью. Когда придет время, и муж, и жена останутся вдвоем, да, так вот эти отношения надо нарабатывать, да, вот всю жизнь фактически. Люди многие считают, что дети, да, скрепа. Да, как скрепляют семью, но это неправда. Это ложь, да. Вот, потому что когда дети уйдут, что дальше? Перших дітей Батурські прийняли ще 17 років тому. Тепер вони мають уже власні родини та передають тонкощі і таємниці сімейних цінностей уже своїм нащадкам. Перед дітьми просто треба жити. Треба чесно жити перед ними. Примір батьків, він важливий, ніж навіть слова. Тому що важні слова, да? Ну, от це сочетання ти сказав і зробив, вот, і твій личний примір, він определяючий. У нас є надія, що у нас хороші будуть діти. Юлія Касян, Сергій Єрьоменко. Новини, телеканал «Інтер».